З весною та піснею в серці. В Кам'янському відбувся щорічний конкурс-фестиваль «Вінок України». Вже втретє у вокальній майстерності змагалася студентська молодь 8 навчальних закладів. Родзинка конкурсу учасники мали виконувати виключно українські пісні. Від народних до хітів сучасної вітчизняної естради. Деталі в наступному сюжеті. Від народних до естрадних. Лунають один за одним вокальні номери на новій сцені Кам'янського театру імені Лесі Українки. Юні підкорювачі дівочих сердець Руслан та Владислав обрали хіт рок-гурту «Океан Ельзи» і не прогадали. Хлопці кажуть, прийшли на конкурс не заради перемоги, а заради атмосфери і спіймати в черговий раз кайф від виступу на сцені. Разом виступають вже 4 роки. Люблю співати, мені подобаються українські пісні. Ще я люблю перероблювати з російських пісень на українські. Я на цьому конкурсі виступав у тому році. Ну, це, по-перше, показати себе людям. А по-друге, цікаво дуже. На сцені театру змагаються кращі голоси студентської молоді Кам'янського. Ті, хто подолали майже двомісячний відбірковий тур і пройшли до фінального пісенного конкурсу «Вінок України». Фестиваль щорічний і проходить вже втретє. У конкурсі тільки українські пісні, це патріотичне національне виховання молоді, дітей, тому що всі у нас вже полюблять українську пісню. Я думаю, що таких конкурсів буде дуже багато в цьому році. Я думаю, що коронавірус відступить і дасть можливість нашій молоді ще більше розкритися і їхні показати таланти. 17 номерів представили учасники журі. У його складі і двоє професійних співаків. Судити обіцяли неопереджено. Але врешті перемогу вибороли аж троє. Студенти трьох різних навчальних закладів. Анна Нельга, Кирило Муштей та Марія Бажан. Останній здобути перемогу не завадило навіть хвилювання. Юна співачка трохи забула слова пісні, але не розгубилася. Річна Маша співає, як сама зізнається, з самого малку. Музикою займається з 5 років і мріє пов'язати з вокалом своє життя. А поки вчиться в коледжі на економіста. Конкурсну пісню, каже, обрала випадково, а вийшло. Саме хіт Андрія Кузьменка розкрив її голос у повній мірі. Скрябина, не являюсь фанаткою, і, якщо говорити чесно, це перша пісня, яку я його знаю. Вона мені чомусь дуже запала в душу. Не то, щоб я... Я вважаю, не зовсім розумію смисл в силу свого віку, але дуже задіяло, мене тронуло. Втім, без нагород зі сцени не пішов жоден з учасників. Окрім квітів та оплесків, всі отримали почесні відзнаки, сертифікати та цінні презенти. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».